Традиційні гінекологічні операції болючі, потребують довготривалої реабілітації та нерідко дають рецидиви. У Хмельницькому міському перинатальному центрі оперують без швів та рубців. На сьогоднішній день є метод гістероскопії, який активно ми використовуємо, з тим, щоб лікар при проведенні гістероскопії бачив, яка патологія, де вона знаходиться, який відділ матки, і прицільно брати на дослідження гістологічне той участок, який визиває підозру у лікаря, який проводить гістероскопію. Сьогодні ми пішли ще далі і в цьому році провадили гістерорезектоскопію. Гістероскопія дозволяє проводити лікування у найскладніших випадках та діагностувати захворювання на ранніх термінах, тоді, коли ще жінку нічого не турбує. Для цього приміняється в першу чергу УЗІ. Самий точний метод – це застосування гістероскопії. Що таке гістероскопія? Гістероскопія – це візуальне спостереження картини, яка порожнини матки. І це для нас цінне тим, що на цих ранніх стадіях, якщо проведена вчасна операція, жінка стається абсолютно здоровою і може жити дуже довго і плодотворно. Важливо, що за допомогою гістероскопії можна лікувати безпліддя та передракові стани. Правильний діагноз – це вже є 90% правильного лікування. А найбільш сучаснішим методом лікування поліпів ендометрія та гіперплазії являється гістероскопія. Це метод за допомогою гістероскопа. Це метод абсолютно безболісний. При ньому немає ні шрамів жінки, немає ні розрізу. Камера дозволяє контролювати якість операції. При цьому методі можна повидаляти найменші поліпи ендометрії. Хворобі краще запобігти, аніж лікувати, тож лікарі радять жінкам проходити щорічні профілактичні огляди. Тетяна Пресикар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.